Загальні збори клубу успішних жінок. Час підводити підсумки зробленої роботи та визначати пріоритетні напрямки на майбутнє. Після перегляду фільму відбувся вступ нових учасниць у клуб успішних жінок. Наступниць вітають постійні члени клубу. І отже, про досягнення. Для клубу рік був насиченим та активним. За цей час відбулось злиття різних жіночих організацій України в одну мережу. Наразі центри жіночого лідерства та взаємодії знаходяться у Києві, Одесі, Запоріжжі, Донецьку, Черкасах, Херсоні та інших містах України. Я розглядаю роботу клубу як відкриту систему і систему демократичної організації. Далі клуб успішних жінок, як всеукраїнська мережа, виходить на міжнародний рівень з центром у столиці Євросоюзу Брюсселі. Таким чином відкриваються нові можливості та перспективи для учасниць клубу. Кооперація жінок відбувається стрімко. Популярність жіночого руху зростає. Сформульовані цілі клубу, цінності, місія, створено спільний кодекс. Все це знаходить відгук серед багатьох жінок, що прагнуть розвиватись самі та розвивати свої бізнеси. Міжнародний жіночий форум ООН, бізнес-тури до Туреччини та в Об'єднані Арабські Емірати. Наступний рівень досягнень – це створення Women Networking, а також реалізація всеукраїнських, благодійних, ділових, соціальних та медіапроєктів, таких як участь в благодійному проєкті Лариси Лубанової «Діти дітям» та створення проєкту «Жінки дітям». Клуб вже 2 роки проводить акцію наших дам, членів клубу. Не просто деньги віддали, а просто з душою і серцем побували. Поїздка жінок в будинок для сиріт у Чернівцях. Постійна підтримка неблагополучних дітей стала потужним меседжем для всіх українок, які розуміють потребу підвищення рівня культури благодійності. Коли почалися події в країні, в Одесі, і вирішувався питання, бути чи не бути нашому жінському форуму номер 2. Від найтяжчі часи, якщо відмовитися від спілкування, якщо відмовитися від спільних дій, тогда надо просто перестать дышать. И мы провели международный форум. Всеукраїнський бізнес-форум «Євровумен-2014» проведено на найвищому рівні. За підсумками обрано найуспішніших жінок України, що мають досягнення у різних сферах. Клуб – це великий плацдарм для вашого собственного росту і розвитку. Успішний дійсно складний рік. Весь цей час Раду клубу успішних жінок очолювала Лідія Миколаївна Голубенко. Огромное вам спасибо. Дарить радость людям – это всегда ваш девиз. Вы несете удивительный оптимизм, вы несете позитив в любых ситуациях. Клуб успішних жінок має свою оргструктуру. Це президент, голова, члени ради та віце-президенти. Сьогодні на робочій зустрічі відбувається обрання нових членів ради та нового очільника ради клубу успішних жінок. Голосовська Марина – 11%, Ханемірян Белла – 11%, Ділієва Наташа – 20%, Пізікович Галіна – 23% і Мараховська Ауріка – 35%. І наостанок спільна фотографія та привітання новій очільниці Ради клубу успішних жінок. Поважна посада вимагатиме багато сил. І лише спільними зусиллями Всеукраїнський клуб успішних жінок вирішить усі задачі та гідно відповість на глобальні виклики сучасності. І саме цьому буде присвячений Всеукраїнський освітній бізнес-форум для жінок, який розпочнеться в Одесі 20 листопада.